був запрос на бронежилети. Вирішили робити з маленької якоїсь там кількості, буквально на 30 штук. Це ми хотіли зібрати 47 тисяч гривень. Але люди настільки підключилися, що ми за перших там 3-4 дні зібрали 150 тисяч гривень. Ми зробили 90 бронежилетів. Метал сертифікований 8 мм. Зверху на нього наклеюється отака транспортна лента. Це антиосколковий шар. Оця резина, вона в собі тримає всі осколки від кулі. Feels pretty good once you get it on. It's quite comfortable and much lighter than you might expect, much lighter than some of the press vests I've even had to wear in the field. But the real test, of course, is going to be whether or not it can stop a bullet.